«Оскар-2018». Модні критики вибрали кращу сукню церемонії. Цьогоріч більш за все сподобався образ актриси Марго Роббі, яка зіграла головну роль у фільмі «Тоня проти всіх». Для церемонії зірка обрала білосніжну та дуже лаконічну сукню «Шанель». Також усі оцінили просту та стильну зачіску актриси і стриманий ніжний макіяж. Нещодавно Енріке Іглесіас та Анна Курнікова стали батьками. У пари народилися близнята Люсі і Ніколас. Пара насолоджується своїм новим статусом батьків та охоче показує малят світу. Останні відео в інстаграмі Енріке взагалі розчулило усіх його фанатів. У ролику співак ніжно та солодко цілує свою донечку. Ну хіба ж це не прекрасно? У 2018 році статуетка Оскару за кращу жіночу роль дісталася зірці стрічці «Три білборди» на кордоні Ебінгу, Міссурі, Френсіс Макдорманд. Але на вечірці хтось поцупив статуетку. Як стверджують очевидці, інцидент засмутив акторку і та довго плакала на дворі. Проте злодія вдалося схопити. Один із фотографів запримітив його, коли той планував покинути вечірку. Після викриття Оскар повернули Френсіс, на радощах Макдорманд попросила відпустити злодія.